новини у «Файному ранку». Продовжуємо розповідати вам про події в області. Цієї доби через дощі у Бережанах були підтоплені домогосподарства. На вулицях Шевченка 49А, Шевченка 124 і на вулиці Тепла 10 були підтоплені прибудинкові території і підвали. Рятувальники викачували воду із 19:30 учора і до 1:40 ночі. Про це повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення обласної державної адміністрації Володимир Фаріончук. За добу на Тернопільщині сталося 5 пожеж. У Тернополі на вулиці Миколинецькій вогонь спалахнув у вентиляційному каналі недіючого малярного цеху на території приватного підприємства. У селі Помірці Бучацького району горів недіючий житловий будинок. У Шумську загорівся моторний відсік автомобіля Volkswagen Passat із європейськими номерами. У селі Куненець Баразького району полум'я спалахнуло в житловому будинку. Вогонь знищив речі домашнього житку, перекриття і покриття будівлі на площі 6 квадратних метрів. І в області виявили цієї доби 3 вибухонебезпечних предмети часів Другої світової війни. У селі Кабарівці Зборівського району на узбіччі польової дороги виявили артснаряд калібром 105 мм. У селі Гаєростоцькі Зборівського району знайшли гранату зразка 1916 року. У селі Киденці Збаразького району на березі річки місцевий мешканець виявив гранату С-1. Вибухонебезпечні предмети знешкодять у безпечному місці шляхом контрольованого підриву. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. За цю добу у Тернополі народилося 18 дітей. У перинатальному центрі, що на Бамі, на світ з'явилося 11 немовлят. 6 хлопчиків і 5 дівчаток. Про це нам повідомила медсестра Олена Іванюк. І у перинатальному центрі мати і дитина, що у центрі міста, народилося 7 діток, 5 хлопчиків і 2 дівчинки. Про це розповіла акушер приймального відділення Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. До зустрічі за півгодини.